Добрий день, у столиці 15-та. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкало. І далі будемо говорити про такі події. Справа Шеремета. Захист Яни Дугарі збирає людей біля офісу ДБР, щоб відкрито надати докази невинуватості підозрюваних. А власник землі змінився за ніч. На Осокарках почались рейдерські захоплення дачних ділянок. У Маріїнському парку замінили освітлення разом зі старовинними стовпами. Місцеві мешканці обурені, кажуть, знищений історичний ансамбль. Отже, до справи Шеремета, точніше, затриманих у цій справі. Зараз під стінами головного офісу ДБР адвокати Яни Дугарі починають брифінг, щоб показати свідчення сфальсифікованих правоохоронцями доказів. Там перебуває наша журналістка Віталіна Гоєнко. Вона на зв'язку зі студією. Привіт, Віталіно. Чи відомо, на що саме спираються адвокати у захисті Яни Дугар? Привіт, Олекса. Так, ми дійсно зараз знаходимося під стінами ДБР. Тут декілька хвилин тому прийшли два адвокати Яни Дугар. Вони хочуть подати заяву відносно фальсифікації доказів, тому що це дійсно була Яна Дугар. Хочу нагадати про те, що декілька днів тому адвокати оприлюднили відео у тому, там, де було показано, що саме в день вбивства Павла Шеремета це була не Яна, а інша людина. Ми зараз чекаємо на адвокатів, коли вони вийдуть із ДБР і нам нададуть якісь інші докази, якісь інші факти експертизи, які вони, в принципі, нам обіцяли. Це все, що поки що мені відомо, так що ми чекаємо, залишаємо чекати адвокатів. Студія, вам слово. Дякую тобі, Наталю. Даруйте, Віталіна. Віталіна Гоєнко була на зв'язку зі студією. Задивився, думав, що виходив один з адвокатів там на задньому тлі. Отже, йдемо далі. Протягом свята податківці знайшли та закрили 5 незаконних заправок. Вони продавали пальне без ліцензій на право роздрібної торгівлі. Крім того, у власників заправок були відсутні будь-які дозвільні документи. У незаконних бізнесменів податкова поліція Києва вилучила понад 14 тисяч літрів диспалива, 2,5 тисячі літрів бензину різних марок, а також автозаправні модулі з резервуарами та колонками. Загальна вартість вилученого становить близько 1,7 мільйона гривень. А власникам незаконних АЗС загрожують великі штрафи. Також 17 заправок закрили обласні податківці на Київщині. Солом'янське управління поліції розшукує неповнолітнього Іллю Сандуляка, 2003 року народження, який вчора вийшов з будинку по вулиці Виборській, 22А, і досі не повернувся. Хлопець худорлявої статури, зріст 170-175 сантиметрів, має темне волосся і очі блакитні. Був вдягнений у куртку синього кольору, коричневу футболку, чорні спортивні штани та черевики. Якщо знаєте, де може перебувати дитина, телефонуйте на 102. У дачних кооперативах на Осокарках люди десятки років не можуть приватизувати свою землю. У вирішенні питань місцеві пройшли дві земельні комісії Київради, тепер справа за сесією. Тим часом триває боротьба за сам кооператив, який не хочуть відпускати колишні управителі. Подробиці далі в сюжеті. Урочище Осокорки – кооператив «Орхідея-3». На понад 600 земельних ділянок, які входять до кооперативу, вже мешкають люди з сім'ями або ж планують будувати житло. Однак, маючи землю за понад 20 років, місцеві так і не змогли її приватизувати. Зокрема, кажуть, і через колишніх голів кооперативу. Бувший голова кооперативу – це вже літня жінка, їй вже за 75, десь 76. І це не вона це все витворяє з кооперативом. За нею стоять підставні люди, от які хочуть рейдернути, повністю утримувати наш кооператив. Це значить, буде відвод землі, вони хочуть взяти свої руки і далі нам всім, тим людям, які 30 років знаходяться на своїй землі, продавати, ну, витворяти, що хотіть. Люди розповідають, що за часів колишньої очільниці не лише питання приватизації не вирішували. Взагалі не можна було дізнатися про хід справ у кооперативі. І неодноразово приходив до Юрченко, як до голови, і вказував на те, що покажіть, будь ласка, куди кошти йдуть, куди членські внески йдуть, всю фінансову діяльність. На це я отримав відповідь. Ось зараз немає документів, давайте на другий раз прийдете. Може через місяць, бо зараз адвокат забрав, юрист забрав документи. Я говорю, хорошо, приходжу другий, третій раз, четвертий. І жодного разу, представте собі, я не міг
нічого добитися. Ба більше, за неспроможності місцевих захистити свої землі почалися рейдерські захоплення. На занедбану або вже облаштовану ділянку могли зареєструвати примарний будинок. Захвачують її, ставлять свої паркани, кладуть якийсь там фундамент, реєструють неіснуючий будинок. У нас є приклад з єдиного державного реєстру витяг, де зареєстрований будинок, якого фактично немає. А потім уже, коли приїжджає власник, якщо такі знаходяться, приїжджає власник і претендує на свою земельну ділянку, член кооперативу, то потім виходить так, що і з правоохоронними органами йдуть якісь розборки, вони показують документи на витяг з єдиного державного реєстру, зареєстрований цей будинок, якого навіть немає, але вони його швиденько можуть побудувати. Був власник ділянки, хазяїн, який дбав про участок. Потім, на жаль, він помер. І залишилась сім'я, залишились там діти, все. Вона заднім числом видає чужим постороннім людям на цей участок документи, що ці люди володіють цим участком, і буквально за ніч виростає паркан на цьому участку, і приходять власники, які дбали про цей участок, і вони нічого не можуть зробити. 2018-го замість старої голови кооперативу «Орхідея-3» обрали нового керівника. Однак через суди та повертала собі повноваження. Люди мусили позиватись у відповідь. Тепер, за словами місцевих, повернути керування кооперативом хочуть через процедуру банкрутства. З'являється знову ж таки новий позов від наших опонентів. Якась незрозуміла охоронна фірма, якийсь незрозумілий борг. Ми ще не бачили цих документів, але точно, достеменно знаємо, що цього боргу в кооперативі немає. Тобто є намір в них захоплювати управління кооперативом вже шляхом банкрутства. Відсторонити голову кооператива і назначати тоді вже арбітражного управляючого, який вже розпоряджається майном кооперативу і взагалі вже стерти цю орхідею 3 з лиця землі. Зі своїми проблемами члени кооперативу звертались до поліції та Міністерства юстиції. Однак, кажуть, марно. Щоби приватизувати землю, пройшли дві профільні комісії Київради. Тепер питання мають розглянути на сесії. Однак люди готуються знову йти до суду, захищати свій кооператив від звинувачень у банкрутстві. Вадим Ярошенко, Тарас Хрущ, телеканал «Київ». Журналісти телеканалу «Київ» продовжують стежити за розвитком подій навколо кооперативу «Орхідея-3». Після свят сподіваємося поспілкуватися з іншою стороною конфлікту та зі столичними чиновниками. Нещодавно СТН повідомляв про двох врятованих кошенят. Жінка підібрала їх на вулиці та виходила. І от сьогодні радісна новина. Один із пухнастиків знайшов нового господаря. Дівчину звуть Анна, вона давно мріяла про чотирилапого друга. І от здійснилася мрія. Щасливі миті бачили і наші журналісти. У нас в сім'ї дуже-дуже хотіла бабусі, і я дуже хотіла. Дід, він хотів, але не показував цього. І ось ми от дивилися от повідомлення на телеканалі, побачили це маленьке чудо, бабушка дуже загорілася. Діти такі, добре, беремо, взяли. Насправді ми дуже довго думали, як його назвати. Дуже воно примітивне, назвали його Тьомка. Дякуємо вам за ваше таке чуйне серце. Хочемо вручити вам ось такий солодкий подаруночок. Нетривалим виявився новорічний антракт для гравців «Київбаскета». Провівши 2 січня два повноцінних тренування, сьогодні вранці команда вирушила на матч-відповідь 1/4 фіналу Кубка України з баскетбольним клубом «Миколаїв». В останньому матчі року, який зіграли 30 грудня, підопічні Айнараса Багацькіса поступилися корабелам вдома 88-104. Відіграти 16 очок і вибороти таким чином путівку до фіналу 4 Кубка України – завдання непросте. Впоратися з ним у Миколаєві спробують 11 виконавців. Порівняно з першим матчем є одна заміна. На південь України не поїхав американець Деон Едвін. Натомість є поповнення. Марк Класен, канадський розігрувач, перебуває у «Київбаскеті» на оглядинах. На думку Айнараса Багацькіса, його підопічні готові до другої серії протистояння. І це все, що встигаємо розповісти на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17:00. Залишайтесь з нами.